Радикальна партія. Перше, я сподіваюся, що всі ті, хто брехав українцям про складнощі з похованнями, знайдуть у собі сміливість і стержень внутрішній для того, щоб вибачитися перед людьми. Тому що тиждень жартували, ухмилялися, нагнітали, розказували, що неможливо буде поховати людей. Де ви сьогодні, всі ці брехуни? Чого ви не вийдете, не скажете, що ви обманювали людей, виконуючи політичні замовлення по нашій дискредитації? Особливо моє звернення стосується мера Львова Андрія Садового і біглого олігарха Ігоря Коломойського, канали яких 1+1 і 24 найбільше брехали про начебто похоронний коламс. Я розумію, що Коломойському після того, коли вкрав 6 мільярдів доларів грошей вкладників Приватбанку, більше нічого не залишається, як тільки брехати українцям. От замість того, щоб брехати, Коломойський, я звертаюся до вас, Ігоре Валерійовичу, і до вашого партнера Боголюбова. Верніть 6 мільярдів доларів, які ви вкрали у вкладників Привату, які ви вкрали в українців. Тому що гроші вкрадені, з правоохоронцями домовилися, бо кожен боїться, щоб по плюсах його не показали, розслідування немає. Лондонський суд розслідує вкрадення грошей, жоден український суд не розслідує. Тому що вони бояться олігархів, тому що вони залежні. Ми їх не боїмось. І ми вимагаємо звіту правоохоронних органів, що вони роблять для того, щоб 6 мільярдів доларів, вкрадених у вкладників Привату, 20 мільйонів українців, щоб ці гроші були повернуті до України. Щоб ці гроші служили на українців, щоб за рахунок цих грошей людям виплачувати зарплати і пенсії, а не збагачувати олігархів, які потікали і тепер знущаються над українцями. Ну і нарешті останнє. 30 секунд завершити. Щодо законопроекту, будь ласка. Щодо правки Андрія Лозового. Колись в Америці була така відома правка Джексона Веніка. Ось сьогодні правка Лозового – це та правка, яка захищає українців від корупції правоохоронців. Тому що всі, хто тут виступає, вони захищають правоохоронців. А ми захищаємо українців, які страждають від свавілля правоохоронців, від корумпованих правоохоронців, від замовних справ, які порушуються, коли людей роками тримають у тюрмах без вироку суду. Шановні колеги, наступне слово надається представнику опозиційного блоку фракції.